Зараз на часі зміни до бюджету, тому що армія у нас росте, модернізується її побажання. Ми зараз повинні змінити бюджет в частині фінансування Міністерства оборони. Це невелика сума, я надіюсь, ми знайдемо консенсус, це 1–1,5 мільярда гривень, але це треба зробити прямо зараз. Ми внесли, депутати нашого комітету, дуже цікавий закон, можете проаналізувати, сьогодні зранку зареєстрований, дозволити Міністерству оборони отримувати арештовані нафтопродукти, в тому числі Курченка.